У режимі онлайн. Саме так у Хмельницькому відтепер батьки зможуть зареєструвати дитину у чергу до дитячого садка. Інтернет допоможе уникнути живих черг та зекономить час. Електронна черга розміщена на сайті DNZ.KM.UA, який можна зайти через браузер в системі інтернет. Після успішної реєстрації навпроти даних малечі з'являється статус «прийнята спеціалістом». У момент, коли до дитини доходить черга, статус змінюється на «допущено до зарахування». На сайті також можна перевірити кількість вільних місць у конкретному дитячому садку. Окремі умови у пільговиків – вони поза чергою. Це діти-інваліди, діти-сироти або позбавлені батьківського піклування, це діти-напівсироти, діти з багатодітних сімей, діти учасників ліквідації Чорнобильської катастрофи, діти військовослужбовців, діти правоохоронних органів. У Інни Матіос саме така ситуація. Чоловік – військовослужбовець, тобто пільговик. Маленькому сину у вересні буде 2 роки і 7 місяців. Згідно з електронною чергою, місце у ясельній групі садка номер 47, куди хочуть влаштувати дитину, є. Проте малюк досі не допущений до зарахування. Хоча до списку прізвище хлопчика батьки внесли майже одразу після народження. Є така стаття і є така частина, що діти військовослужбовців повинні їх брати позачергово за місцем проживання батька в дошкільні і оздоровчі табори. Так що ми хочемо по пільзі, щоб ми попали позачергово, але ми цього не можемо добитися. У освітян є пояснення такої ситуації. Через бейбі-бум наразі намагаються приймати до садків лише 3-річних малюків. А у квітні, ймовірно, запровадять ще більші обмеження. Шкільний вік – тільки з 6 років. Уже у нормативних документах, які зараз на парламентських слуханнях будуть розглядатися, там передбачено вже чітко з 6 років. Уже немає цього віку, що до 7 можуть залишатися діти. Ще одна історія. Вікторія Панькова 2,5 роки тому записала сина у чергу до садочку номер 15. У травні дитині виповнюється 3 роки. Наразі місць у закладі для хлопчика немає. Ми дуже б хотіли попасти в 15-й садочок, тому що мені було ближче забрати, бо тому чоловік на роботі, ніхто не зможе забрати, якраз так близенько. Казали, що чекайте, може вас виберуть. Це коли воно буде, вони сказали, що ми тут нічого не можемо зробити. В управлінні освіти переконують, до вересня додаткові місця таки можуть з'явитися. Буде виставлення місць в декілька етапів. Перший етап – це березень місяць, потім ми ще зараз коректуємо, ще через у квітні ми доставимо вільні місця, у серпні місяці обов'язково ще будуть виставлятися, і потім за наявності вільних місць буде виставлятися щомісячно вільні місця у дошкільні навчальні заклади. Третя історія. Ірина Лагодинська в електронному списку даних дитини взагалі не виявила. Довелося самій упродовж кількох годин вишукувати ці дані у журналах. І нам сказали, ну для вас є черга, але вас немає в списках. Я не можу зрозуміти, для чого створювалась електронна та версія, якщо паперові списки, ну можна так сказати, щезли. Хтось є, когось немає. От я просиділа, перебрала цілу кіпу тих бумаг і знайшли, все правильно, все записано, але яким дивом нас просто не опинилися ми в черзі, я не розумію. У міському управлінні освіти обіцяють, всі дані з паперових носіїв перенесуть до електронного списку, а ті, в кого немає доступу до інтернету, можуть зареєструвати дітей у чергу до садка у центрі надання адміністративних послуг за адресою місто Хмельницький, вулиця Соборна, 16. Спеціалісти радять робити це якнайшвидше, одразу після отримання свідоцтва про народження дитини. Світлана Русіна, Іван Мовчан для інформаційного випуску.